и на веки веки. Аминь. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть подолав, и тем, что гроба життя даровав. Христос воскрес из мертвих, смертью смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскресе із мертвих, смертью смерть подолав, і тим, що в гробах остатку. Успіхів і Божої благодаті, і веселих свят. Будемо зараз освячувати Пасху.